Діти з Луганщини цього року співають колядки та щедрівки далеко від своєї батьківщини та плетуть різдвяні подарунки, синьо-жовті браслети для наших захисників, поліцейських Луганщини, які несуть службу в районах активних бойових дій в Луганській області та поблизу її кордонів. На Луганському напрямку у Святвечір нашим захисникам вдалося посунути окупантів поблизу кремінських сіл Діброва та Кузьмінне. Рашисти, які розташовувались в місцевих лісах, потрапили під шквал вогню. Своїх не бросають. Коротше, нема слів. Після ефективного застосування далекобійної артилерії окупанти у Старобільську, за даними Генштабу, посилили адміністративний та контррозвідувальний режими. Росіяни перевіряють мобільні телефони місцевих жителів. Українцям на окупованих територіях військові радять бути украй обережними. Військова адміністрація Луганщини спростовує інформацію про начебто припинення вогню окупантами під час відзначення Різдва. За перші три години путінського різдвяного перемир'я на Луганщині рашисти 14 разів гатили з артилерії та тричі штурмували один з наших населених пунктів. Люди в деокупованих селах цілий день сидять у підвалах. Оголошене вбивцею Путіним різдвяне перемир'я – це чергова брехня і пастка. Російські обстріли на Луганщині не припиняються ні на мить, паузи тільки на підвезення снарядів. Прошу утриматися від відвідування православних різдвяних служб у храмах. Росіяни можуть планувати теракти. І якщо гауляйтери Луганщини про так зване різдвяне перемир'я зовсім не згадував, то донецький намісник Путіна Пушилін і не приховував, що обстріли триватимуть. Вы представляете, если бы Пригожин дал команду вагнеровцам прекратить огонь на сутки? Никто бы и не нажал курок. Если бы Кадыров сказал своим кадыровцам не стрелять сутки, ни один кадыровец бы не выстрелил. Потому что они их слушаются, у них есть дисциплина. А на Путина, по-моему, все немножко начали плевать. Все, власть пошатнулась. Он сам себя наказал с этим перемирием. Він показав, що його прикази не виконуються. Донеччину росіяни з Різдвом привітали ракетами С-300. Напередодні зранку ракетного удару зазнав Краматорськ. Близько 9 години ранку було здійснено черговий ракетний обстріл території міста Краматорська окупаційними військами Російської Федерації. Наразі на місці працюють працівники ДСНС, працівники Національної поліції, збираються відповідні матеріали, вилучаються докази. Російські ракети прилетіли в приватний сектор та зруйнували та пошкодили кілька будинків. Вот это разрушение пошли. Вот эта стена упала у него, и там и ворота вынесла, все. А прилетело конкретно вот этот дом. Взрывов было несколько. Два было конкретно здесь было громко, а потом подальше где-то были взрывы. Я только вот зашел в проем этот. И потом оказался там об стенку меня. Может, животных кто-то моих остался. Две кошки и собачка еще одна. З ворожого артобстрілу розпочався день у Кураховому. Росіяни обстріляли центр міста, поцілили у дві багатоповерхівки та приватний будинок. Також пошкоджене відділення місцевої лікарні. Там, за попередньою інформацією, є одна поранена людина. Основні зусилля противник зосереджує на повному захопленні Донецької області в межах адмінкордонів та веде наступальні дії на Бахмутському, Куп'янському, Лиманському та Авдіївському напрямках. Мордор лізе, намагається прорвати наші позиції. На деяких напрямках, там на 50-100 метрів, їм вдалося просунутися. Просто таки пристрелюється. Колосальні маси піхоти. І дуже, мабуть, багато БК підвезли. Тривають постійні штурми, атаки. Лінія оборони в таких надлюдських умовах тримається. Найбільш важка ситуація в районі Бахмута та Соледара. Ворог продовжує штурм в районі Кліщіївки та вибудовує плацдарм на захід від Курдюмівки. Нас зараз обстрілюють дуже-дуже плотно. Це сьогодні Різдво. Ось так. Вони виконують те, що самі собі напридумували. Але все є Україна. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.